навчальних школах установлено камери спостереження. Ми поступово привикаємо до цього. Давно було можна щось накоїти, поки тебе ніхто не бачить, а зараз нічого не приховаєш. Проте задовго до появи такої техніки царю Давиду Бог відкрив, що він завжди спостерігає за ним. Ось послухайте, що він написав у 139-му псалмі. Господи, випробував ти мене і пізнав. Ти знаєш сидіння моє і вставання моє, думку мою розумієш здалека. Дорогу мою та лежання моє виміряєш, і всі ти путі мої знаєш. І ще слова нема на язиці моїм, а ти, Господи, вже знаєш. Оточив ти мене ззаду і спереду, і руку свою надо мною поклав. Куди я піду від духа Твого, куди я втічу від Твого лиця? Якщо я зійду на небо, то Ти там, якщо я поселюсь у Шіолі, ось Ти. У цих віршах йдеться, що Господь не тільки завжди бачить і чує нас, а завжди поруч з нами. Він знає всі наші думки і бажання. В нього все наше життя, як на долоні. Навіть та його частина, що нам невідома. Хтось каже, то хіба ж це добре, нікуди не сховаєшся, не побудеш на самоті. Так, якщо ти задумав якийсь злочин або зробив щось погане, то думка про те, що Господь тебе бачить, дуже неприємна. Але для Давида Бог не був суворим міліціонером, який хоче лише зловити і покарати. Бог для Давида був добрим пастирем. По-перше, це нас і тільки для тих, кому Бог є пастир, те приносить тільки на користь. По-перше, це нас дисциплінує. Коли вчитель сидить в класі, то діти сидять тихо. А коли вчитель виходить з класу, починається безлад. По-друге, ви набагато спокійніше почуваєтеся, коли знаєте, що із вами є такий добрий помічник. Ви коли-небудь ходили темними вулицями, удвох спокійно, а одному страшно. Але найголовніше, що Господь завжди спостерігає за нами. Він не керує нами, як роботами. Ми можемо оступитися, впасти, піти не туди. Проте Він спостерігає за кожним нашим кроком і готовий допомогти будь-яку хвилину.